вітання в ефірі «Темодня». Частина жителів Тернопільщини вже розпочинає відзначати Різдво Христове. Хтось чекатиме ще 7 січня, а хтось святкує і сьогодні, і в січні. Отож, разом із гостями сьогодні спробуємо розібратися, коли доцільно святкувати Різдво. У нас у студії сьогодні Віталій Яцюк, старший пресвітер Тернопільського обласного об'єднання Української церкви християн віри євангельської, та протоієрей Сергій Стельмах, настоятель храму Воскресіння Христового Тернопільської єпархії Православної церкви України. Доброго вечора. Поставлю вам обом одразу питання, яке сьогодні ставлю всім, кого бачу. Коли святкуєте Різдво? Пане Віталію, розпочнемо із вас. Різдво святкуємо завтра, 25 грудня. Розпочинаємо, і ми будемо мати цілий такий різдвяний період від Різдва до Різдва. З 25 грудня і по 7 січня, 8, 9 ми будемо також святкувати по багатьох наших громадах і церквах нашої області. Але взавтра, 25 грудня, у всіх церквах будуть відбуватися святкові різдвяні богослужіння. Дякую. Пане Сергій. Ми святкуємо теж 25 грудня, але по юліанському календарю, тобто 25 грудня по юліанському календарю припадає на 7 січня по григоріанському. Тому, по суті, 7 січня ми будемо святкувати народження Господа Ісуса Христа. От якраз питаннями календаря, тому що це насправді трохи складно звичайним людям і нашим глядачам, я пропоную розібратися разом із моїми колегами з Радіо Свобода. Вони підготували такий невеличкий сюжет, який з роз'ясненням. А тоді повернемося в студію і будемо далі продовжувати розмову. Насправді православні католики святкують Різдво Христове в один день – 25 грудня. Та роблять це за різними календарями. На Заході – за Григоріанським, а, наприклад, в Росії, Грузії, Сербії та Україні – за Юліанським календарем. Що ж розвело християн? Дуже давно Юлій Цезар запровадив календар, практично такий самий, як сучасний – Юліанський. Здавалося б, все ідеально, та календар виявився не зовсім точним. Насправді, Земля робить оберт навколо Сонця на близько 12 хвилин повільніше, ніж думали давні римляни. Календар почав зміщуватися, Різдво почало помалу наближатися до весни, а Пасха – до літа. За 1500 років юліанський календар відстав вже на цілих 10 днів. Неподобство, подумав папа римський Григорій XIII і затіяв реформу юліанського календаря. Папа Римський наказав деякі роки, які раніше були високосними, вважати невисокосними. Цим суттєво зменшив розходження лише до 26 секунд на рік. Щоб компенсувати відставання, він наказав також пропустити 10 днів. І у 1582-му, одразу за 4 жовтня, настало 15. Реформований календар назвали, звичайно, Григоріанським. Але не всі країни перейшли на новий календар. Зокрема, Україна, яка була в Російській імперії, жила за старим – Юліанським. Мотиви – політичні. Католик православному не брат, вважали в імперії. Та під час революції Українська Народна Республіка перейшла на новий Григоріанський календар. Більшовики теж запровадили його. Але не церква, яка трималася традицій та не хотіла підтримувати комуністів. Склалася ситуація, що звичайні люди почали жити за новим стилем – Григоріанським календарем, а церква продовжувала за старим – Юліанським. Неточність церковного юліанського календаря за роки поглибилася. Зараз вона становить аж 13 днів. Тож, коли католики святкують Різдво 25 грудня за Григоріанським календарем, то за юліанським це тільки 12 грудня. Українським православним треба чекати ще 13 днів на народження Христа. Тож, коли на юліанському церковному календарі нарешті настає 25 грудня, то на григоріанському, за яким ми живемо, вже 7 січня. І у 2100 році через неточність юліанського календаря Різдво припадатиме вже на 8 січня. Та, можливо, за цей час Українська церква проведе календарну реформу, і Україна святкуватиме Різдво Христове разом із більшістю світу. Якщо говорити про православний світ, то скільки і які церкви святкують 7 січня? Ну, таких церков небагато. Це грузинська, російська, сербська, в принципі, такої більш слов'янської традиції церкви.
Тому що для світу відзначення Різдво – це, як правило, один день. В Україні склався такий певний феномен. Останні кілька років ми маємо два дні святкування. На вашу думку, чи яка взагалі необхідність проведення календарної реформи? Наскільки це важливо? Адже, як ми почули у цьому матеріалі, взагалі люди перейшли на життя за сучасним календарем, а свята по старому календару відбуваються. Церква насамперед відділена від держави. Тому те, що вихідні світські, церкви набагато більше вихідних. Тому святкування Різдва, воно триває цілий тиждень. От потім йде Йордан, вони теж рахуються як все-таки цикл різдвяних свят. Я жду з тріпня до 15 лютого. По суті, церковні свята, це, вони не перериваються. І таке ціла низка. Це православні церкви. Пане Віталію, в Біблії зазначено десь місце вказане про те, якого конкретного числа народився Ісус? Ні, абсолютно Біблія про це нічого не говорить для нас. Більшість богословів взагалі схиляються до того, що це могло бути або в жовтні, або в листопаді. Тому дати ні в Біблії, ні в якихось офіційних документах немає. Це є церковна традиція. А є якісь натяки на те, що це взагалі було в кінці року? Знову ж таки, різні богослови, різні теологи подають різні думки з цього приводу. Тому щось такого єдиного немає. В Святому Письмі пише, що тоді була зима. Так, це єдине. Пора року чітко вказана – зима. Була така традиція тоді в ці часи закінчувати рік саме в січні. В січні відбувався перепис населення. Чи можна пов'язувати те, що якраз тоді Ісус народився, коли його батьки йшли на цей перепис? Тобто це може бути вказівкою закінчення року? Тобто логіка є в цьому? Довгий рік за Римською імперією взагалі святкувався 1 березня. Ага. І там різні були, 1 березня тоді святкували Новий рік, або 22, потім пізніше. Там все одно, якщо сказано зима, це може бути січень, чи грудень, чи лютий, там важко сказати. Ці дати, які в нас є зараз, коли вони з'явилися? З'явилися в 4 столітті. Діонісій Малий, він так визначав, так як він... Як йому тоді здавалося, рахував від початку світу, і там ніші ці дати все складав, і так от він саме 25 грудня. Скажімо так. А перші 300 років після? Перші 300 років, взагалі, все, що відноситься до життя і діяльності Христа, було під увагою церкви. Але святкування саме Різдва, воно склалося вже так, як ми сьогодні маємо, в 4 столітті. Святкували більше богоявлення, тобто хрещення Господа в Йордані. І саме тому під час богоявлення цього свята, тобто Різдво і богоявлення, святкували в один день. Святкували в один день, тому що в цей час відбувалося охрещування нових членів церкви. І тобто до 4 століття ці свята святкували в один день. От. І воно тривало там теж декілька тижнів. Тобто, коли нові члени церкви охрещували, саме в цей період святкували один день Різдво і Богоявлення. Взагалі ця ідея святкувати два Різдва з'явилася в Україні після Революції Гідності і агресії російської на Сході. Власне, політики, активісти і багато вірян почали частіше висловлюватись про необхідність календарної реформи, яка може послабити якусь ідеологічну прив'язку із Російською Православною Церквою. На вашу думку, чи доцільно використовувати саме політичні мотиви, аби змінювати цю дату, чи це взагалі не пов'язано жодним чином з такими помислами, такими прагненнями? Церква, вона не від світу цього. Церква, вона не залежить від національності. Вона вище за національність. І тому в церкві немає ні юдея, ні еліна. І ми це робимо не тому, щоб від'єднатися від Росії. Ми від Росії повинні від'єднатися насамперед своїм ставленням до людини і до людських цінностей.
А не просто дата – це формальність, насправді. Це формальність, яка рано чи пізно вона буде визначена з часом. Але головне в тому, який сенс цієї дати. І тому ми повинні святкувати Різдво не просто от змінили дату, по суті, де-юре, а де-факто ми святкуємо, так знаєте, все дуже спрощено, як в Америці, Санта-Клаус і все інше. Це повинно бути глибинне святкування Різдва. Євангельські християни почали більше звертати увагу на 25 грудня, коли ми почали відзначати або святкувати 500-річчя реформації. І з тим, що ми почали більше говорити про реформацію, фактично під час святкування 500-річчя реформації ми почали більше про це говорити і наполягати на тому, що треба святкувати Різдво разом зі всім світом. І це логіка каже. Спочатку Різдво, а потім відлік нової ери. Ну, власне, багато протестантських церков також до цього часу святкували 7 січня Різдво. А як це питання узгоджується на рівні кожної церкви чи області? Якщо говорити про євангельські церкви, для євангельських церков день і дата не має важливого значення. Ми святкували так, як всі, тому що наш напрямок є більше місіонерського характеру. І для нас важливо донести саму ідею народження Христа і те, що Христос приніс. Тому, коли більшість людей в нашій країні, в містах і селах святкували Різдво 7 січня, ми так само святкували, підтримуючи це. Але сьогодні ситуація змінюється, і ми хочемо святкувати, щоб бути ближче і ближче до людей, щоб все ж таки розказати саму суть Різдва. Власне, про це говорив і митрополит Епіфаній, про те, що церква готова святкувати 25-го, але тільки тоді, коли побачить готовність і самих вірян святкувати 25-го числа. Я пропоную зараз послухати думку тернополян. Ми в них також запитали, коли вони збираються святкувати Різдво і взагалі, чи можливо вони святкувати будуть 2 дні. Давайте послухаємо їх. Підтримуємо, підтримуємо. Ну, як вже, звичайно. Весь світ святкуємо, чому ні? До церкви йде він тоді, звичайно, вдома. Я знаю. А я підтримую. Так, тому що тут багато розваг. І тут мені весело. Будемо святкувати в Тернополі. В школі родини нашої. А коли? 25-го чи 7-го. Але ми також і святкуємо 25-го. Ну, тобто, обмежуємо роботу якусь, виключаємо. От. А так теж проводимо час з чоловіком, з дитиною. А 7-го збираємося з рідними. Ви підтримуєте перенесення Різдва на 25-го? Ви би святкували? Ну, тобто, в мене немає такого, щоб неможливо, щоб не святкувати. Можна святкувати 25-го, бо святкує весь світ 25-го. І так якось... Гарний 25-го. Але 7-го це давня така ж наша, як українська традиція. От тому, певно, так не вийде так докорінно змінити. Тобто ще, напевно, років декілька будемо так і святкувати, і 7-го, і може навіть ще і багато років будуть збиратися рідні всі і 7-го числа, так? Ну, я збираюся святкувати згідно нашого календаря 7 січня, але на мою думку, що краще було б, як і всій Європі і більшості країн світу, щоб перенесли на 25 грудня. Я вважаю, так було б правильніше, і це би консолідувало Україну і зі всією адекватною Європою і світом, скажімо так. Тут і додати нічого. Так, як всі, 6 числа. Це також польське Різдво, так? Ну, то нормально. Ну, 25-го, то польське. Ну, традиції теж їхні полюбляю, бо часто в Польщу їжджу. Ну, і наше елементарне 6 числа теж. Напевно, і завтра, і 7-го, бо завтра вихідний, по-любому будемо святкувати. Теж. А як ви ставитесь до планів перенести до 7-го на 10? Свята повинні бути щодня. І 25-го, і 7-го. Прекрасно. А як ви ставитесь до того, щоб святкувати 25? Ну, я думаю, якщо визріється думка в більшості православних християн України, то я
З радістю погоджуся на варіант світового святкування, європейського. Багато ми почули думок тернополян про те, що вони готові святкувати два дні. Як вам ці думки, плани наших тернополян? Мені дуже подобаються ці думки. Вони є тверезі, тому що немає католицького і православного Різдва. Є Різдво Христове. І коли ми святкуємо Різдво Христове, для нас важливо в центрі і увазі Христос, Його прихід в цей світ і все, що пов'язано з Його приходом. А Він прийшов для того, щоб спасти нас від наших гріхів. Дійсно, ми бачимо, що проблема не в тому, якого числа святкувати, а проблема в тому, що взагалі святкування Різдва воно зводиться тільки до якихось бенкетувань і розваг, і вже сприймається більше як таке своєрідне комерційне свято, ну, майже. Не так, як в Америці, скажімо. Але проблема в тому, що яку б дату не святкували, але якщо це буде все спрощуватися, якщо людина не буде розмірковувати над тим, що це дитя прийшло у світ, щоб дійсно не нав'язуючи себе, а не як цар, не як воїн, не як владар, а просто як дитя, яке ми повинні прийняти просто ті серця. От, поки цього люди не будуть розуміти і не будуть вчитися саме так сприймати, доти число значення не матиме. От, звичайно, ми прагнемо до Європи, безумовно. І ніхто не проти, щоб святкувати 25 числа за Григоріанським календарем. Але з часом воно так і буде. Просто не треба робити з цього ажіотаж, саме з цього числа, не зводити це до такого буквоїдства. Варто додати, що за даними волинських ЗМІ, у Волинській єпархії Православної Церкви різдвяну літургію відслужать за юліанським і григоріанським календарем, тобто і 25-го, і 7 січня. Це такий певний експеримент їхній, чи це було побажання, і ви також могли би в Тернопільській області так поекспериментувати? Церква йде на зустріч людям. Хочете святкувати 25-го, відслужимо для вас літургію. Тобто все для людей. Варто сказати, що опитування, яке ми проводили з тернополянами, не репрезентативне. Якщо говорити про більш точні дані, то це опитування соціологічної групи «Рейтинг». Понад 60% українців проти перенесення дати святкування Різдва. 25% опитаних українців підтримують ідею перенесення святкування Різдва 7 на 25 грудня. Ще 7% зазначили, що їм байдуже це питання, і 4% не змогли відповісти. Додам, що дослідження провели 5-8 грудня цього року поміж 2000 жителів України віком від 18 років і старших, похибка репрезентативності дослідження не більше 2%. І, як зазначають дослідники, порівняно з 2016 роком, кількість тих, які висловлюються за, тобто підтримують святкування 25 грудня, зросла з 15% українців до 25% сьогодні. З такими темпами, наскільки я розумію, через 5-10 років українці будуть в більшості готові святкувати 25 грудня. Ну, найгірше, щоб ніхто на цьому не спекулював. Тому що, ви ж бачите, що робиться. Залишилася невелика кількість там Московського патріархату, і вони кажуть, що вони українська церква. Коли, наприклад, ми всі чітко розуміємо, що це церква російська. Але вони цим спекулюють. Так само вони будуть спекулювати тим, що ми, скажімо, 25-те, а залишиться частина, скажімо так, православних чи можливо, навіть греко-католики скажуть, ні, ми сьомого. І почнеться розділення. На чому розділення? Та як в 16 столітті старообрядці, там теж було питання календарної реформи за Никона. Вони теж, вони хреститися двоперстям чи трьоперстям. І стався розкол. І люди ненавиділи одного, люди спалювали одного. Всяке було. То тут треба дуже обдумано підійти до того, щоб не зробити з цього з мухи слона, не роздувати це, щоб через ту дату, через це число, яке, по суті, значення не має, в людей не зародилась ненависть. Ага, ви за тим стилем, а ви за іншим. І люди можуть диявол так може затьмарити людський розум, що за ці дати люди будуть битися між собою і ненавидять одну. От цього треба не допустити. Це буде не мудро, правильно? Безумовно. Пане Віталію, ми вже згадали про те, що зараз відбувається зміщення акцентів, і це свято вже більше комерціалізується. Як, на вашу думку, ще в яку сторону зміщуються акценти, і як воно б мало би бути насправді?
Взагалі, коли ми говоримо про різні святкування релігійних свят, то, на мою думку, дуже є багато акцентів на те, що супроводжує це свято, або які традиції треба дотримати в цьому чи іншому святі. Замість того, щоб подивитися на саму суть. Суть Різдва, Пасхи, Богоявлення, Хрещення, Стрітення, інших релігійних свят є в біблійній історії, в подіях, які відбувалися в житті Ісуса Христа. На жаль, люди Святе Письмо мало знають і мало досліджують. Більше досліджують речі, які повинні не пропустити, святкуючи Різдво, які страви готувати, що треба поставити і так далі. А це не має значення. А значення має те, що несе в собі те чи інше свято. Знати подію, знати євангельську подію, біблійну подію, яка супроводжує те чи інше свято. Пане Сергію, чи маєте ви додати також до цієї думки, в яку сторону зміщуються акценти і як потрібно на що наголошувати, говорячи про Різдво? Ну, акцент у нас зміщується, на жаль, у таку невтішну сторону. Ну, раз піде в Європу, люди, звичайно, беруть приклад з Європи. Беремо приклад з Америки. Як один сказав богослов, американці вже вигнали Христа з самого Різдва. Ви почуєте в Америці про Христа більше, ніж про Санта-Клауса і Кока-Колу, і подарунки в панчішках, таке інше. Ну, і з часом така тенденція, якщо церкви будуть пасивні, це стосується всіх конфесій, не тільки православних, всіх. Якщо ми будемо просто пасивно це сприймати, дивитися, потім просто перетвориться на те, що просто церкву будуть вважати просто як та, так, таку інституцію, яка просто санкціонує земне життя людини, і де зовсім не буде говоритися ні про небесне, ні про духовне, ні про Царство Боже. І сам Христос буде, скажімо, вигнаний з цього Різдва. Нас багато говорять про Христа. Ну, слава Богу, в нас ще кажуть, Христос рождається. От, в Америці кажуть, Мері Крісмас. От. Але коли там говорять Мері Крісмас, що вони мають на увазі Різдва Христа, от, це сумнівно. Ми вже говорили про те, що потрібно роз'яснювати людям, говорити. Яку основну думку ви би хотіли зараз донести людям? У нас вже зовсім небагато часу залишилося. На кінець, що потрібно запам'ятати і що сказати потрібно людям, які зараз трохи не в той вектор ставлять це свято? Христос є світло. Він є хліб життя. Він прийшов в цей світ Вифлеєм, в дім хліба, як хліб життя, щоб нас нагодувати, щоб ми не були голодні духовно. Він в темряву приніс світло. Тому, якщо ми хочемо бути завжди ситими і завжди тверезими, нам треба бути ближче біля Христа. Це можна зробити тільки перебуваючи в Божому Слові, в єднанні з Духом Святим, перебування в церкві, в Божій благодаті. І саме Різдво Христове, воно говорить нам про те, що Христос прийшов, щоб стати ближче біля нас, і ми маємо бути ближче біля Нього. Ну, в Різдві ми акцентуємо на немовляті, як на Богу младенці Христу. І ми бачимо, що це немовлятко, воно лежить в яслах, простягає свої рученята. І воно себе нікому не нав'язує, бо воно не може нав'язати. Воно беззахисне. Воно беззахисне. І Бог через тут нам показує, що Він приходить до нас, не нав'язуючи себе. І Він хоче, щоб ми теж цією дитячою, простою вірою сприйняли це дитя. Щоб ми Бога сприйняли не просто як деспота чи якогось володаря, який прийшов з силою і показав нам, що мусите мене сприйняти. А Він приходить як немовля, як дитя, щоб ми не нав'язуючи, щоб ми могли дійсно, виявивши всю свою людську свободу, могли його прийняти дійсно без ніякого примусу і без ненав'язування. Тому Різдвяний піст, він нас спонукає задуматися над тим, хто є Бог. Бог є любов, Бог є смирення, яке ніколи себе нікому не нав'язує.
Я вам дякую. На кінець ще додам, що ми маємо коротку інформацію про відзначення Різдва в Тернополі найближчі дні. Я пропоную зараз послухати пастора церкви Світла для світу Василя Дідушина, і тоді ще ми на короткий час повернемося в студію. Сьогодні та завтра на Театральній площі о 17 годині вечора буде проходити театралізоване дійство для святкування Різдва. Тому там будуть показані різні сценічні виступи багатьох різних християнських колективів із Іванівських церков, і дитячі виступи, і хорові колективи, і музичні групи, які будуть передавати через свої виступи, вони будуть говорити про народження Ісуса Христа. Це буде тривати приблизно десь біля півтори години, від 17 до 18:30, і цей час він буде, я думаю, добрим. Що частина тернополян вже сьогодні святкує Різдво, тобто починає святкувати, завтра продовжить. Зовсім коротко, ми можемо їх наостанок привітати з цим святом, потім ще раз відсвяткувати 7 січня. Буквально кілька слів. Запрошую завтра на святкування на 17 годину на Театральну площу. Будемо разом славити народженого Христа, будемо святкувати Богоявлення, Боговтілення нашого Бога, Спасителя. Тому я вітаю усіх жителів нашого міста цими прекрасними і гарними словами. Христос народився! Славімо Його! Я б теж хотів привітати тих, хто святкує по григоріанському календарю, і побажати, щоб дійсно милосердний Господь, який явився як немовля, просвітлював наші душі, і Христос рождається. Славімо Його! Глядачам нагадаю, сьогодні в гостях в нас був Віталій Яцюк, старший пресвітер Тернопільського обласного об'єднання Української церкви християн віри євангельської та протоієрей Сергій Стельмах, настоятель храму Воскресіння Христового Тернопільської єпархії Православної церкви України. Я дякую, що були з нами. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі ЮА Тернопіль. До побачення.